Україна не здається, а Велика Британія допоможе перемогти у війні. Про це заявив прем'єр Великої Британії Ріші Сунак. За його словами, рішучість королівства не похитнулася. Британія надалі підтримуватиме нашу державу. Нагадаю, у Київ британський прем'єр Сунак приїхав напередодні, зустрівся з президентом Зеленським. Сторони підписали гарантії безпеки. І то що серед гарантій безпеки? Документ опублікували на сайті Офісу Президента. Ось головні тези, терміни. Угода на 10 років. Якщо Україна вступає в НАТО, договір інкорпорують у систему Альянсу. Велика Британія зобов'язується надавати всебічну допомогу для захисту та відновлення територіальної цілісності України. Також у документі передбачений розвиток інфраструктури для контролю повітряного простору, модернізація військово-морських сил, підтримка ЗСУ та захист кордону. Крім того, сторони домовилися про захист кіберпростору та критичної інфраструктури. А в разі повторного збройного нападу на Україну, на прохання будь-кого з учасників вестимуть консультації протягом 24 годин для визначення заходів, необхідних для протидії або ж стримування агресії. Серед методів – санкції та замороження активів РФ. Ну і більш докладно про візит британського прем'єра у Київ, про гарантії безпеки. Зараз говоритимемо з Дмитром Левусом, політологом, та Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих міст. Панове, вітаю вас в ефірі. Дякую, що прийшли. Отже, ну, перше питання логічно. Україна та Велика Британія встановлюють угоду і... Хочемо запитати, от чи погодитеся ви з тим, що ця угода дійсно історична для, принаймні, для нашої країни? Ну, однозначно історична, да? Тобто вона стратегічна. І, знаєте, я тут багато говорять про те, що от дійсно, ну, що лежить на поверхні, да, з приводу співпраці. От зараз, да, були перераховані основні напрямки. Я би, знаєте, в чому історичність визначив вам? В тому, що ось це... Наприклад, да, оці 10 років конкретно ця наповнені 10 років – це про те, про що у нас завжди є питання, а як воно буде далі? Як воно буде після війни? Так, абсолютно. Як воно буде після перемоги? І навіть в суспільстві зараз обговорюється, що є перемога України. Да, так, абсолютно, да. І от тут наразі, да, по-перше, це... Можна сказати, що з 2014 року перша двостороння угода, яка є не декларацією, та, є от уже спочатку російської агресії, да, а практичні, да, двосторонні, знову ж таки, це велике таке партнерство, яке переростає в союзництво. Це теж однозначно з цієї угоди також випливає. І ось майбутнє. І в цьому майбутньому, до речі, там є такі моменти, про які от зараз не згадували. Наприклад, там є розділ «Справедливість». І в цьому розділі «Справедливість» і в розділі там про відповідальність, там йдеться якраз, там навіть взагалі напряму згадується українська формула миру і необхідність відповідальності російських злочинців в саме через співробітництво Офісу Генерального прокурора України з Міжнародним кримінальним судом. Це такий дуже показовий момент. Ну, абсолютно. А ось ці 10 років до вступу в НАТО, це теж, знаєте, такий конкретний термін, да, тобто от термін часу, скільки треба приблизно, да, тобто не те, що приблизно, а от це термін такий з гарантією. Не те, що от за 10 років це має статус. Правда, там ще можна да, пролонгація, да, і тобто ось, як на мене, ну і от той момент про майбутнє, оце, щодо майбутніх російських можливих агресій, угу, да? Це теж так, от про майбутнє. Тобто це, я думаю, що ось саме в цьому плані, в тому, угу, що йдеться про покарання Росії, да, причому саме з юридичними формулюваннями, як це має бути, ось ці конкретні визначення і такі обриси того, як виглядатиме, і згадка про українську формулу миру, тобто як документ українського авторства, який визначатиме, як виглядатиме світ. Тому це однозначно, ну, це успіх України, української дипломатії, успіх, ну, президента, тобто, Зеленського. Резюмувати, да, можна, тобто, таким чином. Але... В ній прописана і суб'єктність наша, і бачення і для нас. І ще один важливий момент. Те, що зараз цією угодою поставлена висока планка
достатньо для інших договорів щодо гарантій безпеки. От ми про це зараз... інші будуть тягнутися. Зараз ми будемо про це говорити. Пане Олексію, ви погоджуєтеся з паном Дмитром з приводу історичних пунктів і тез угоди? Ну, звичайно, звичайно. А це і перша міжнародна ластівка України, яка дає відповідь на дуже резонансне питання нашого суспільства наразі. Гарантії безпеки. Що це таке? Що вони складають? Які компоненти їх? Да? І друге питання, яке почало розганяти російське ПСО, це відносно втоми наших партнерів, наших друзів. І перше, і друге дає ці візит Сунака таку яскраву відповідь. Про яку втому взагалі може йти річ, якщо один із лідерів сучасного світу, Британія, прем'єр-міністр, прилітає в Україну і першою запускає цей маховик на гарантії угод про гарантії безпеки після славнозвісного прийняття його серед G7, пам'ятаєте? Абсолютно, свого часу? Абсолютно. Пане Олексію, можна запитати? І пане Дмитре теж. А справа в тім, що коли йдеться про ластівок, так, ми звикли, що, як правило, першими прилітають зоріно-смугасті ластівки, а тут Union Jack. Чому так? Ну, тут далеко все не факт, тому що я глибоко переконаний, що в форматі такої політичної турбулентності Сполучених Штатах, ця акція може бути, ну, скажімо так, погоджена з зоряно-смугастими ластівками в тому числі. Тому що і демократам потрібен поштовх. Найкращий поштовх завжди для європейських наших друзів, для американських. Від кого, запитаю я? Звичайно, від британців. Згадайте ракети дальньої дальності Storm Shadow. Ну, згадайте танкову коаліцію, коли все почалося з Challenger 2 ще до німецьких танків. Завжди Британія являється тою першою країною або однією з перших, яка підштовхує усіх інших до рішучих дій. До речі, відносно гарантії безпеки, що важливо, потрібно зазначити, тут інкорпоровані багато українських, дійсно, українських ініціатив. І не тільки про справедливий мир, але й про майбутню архітектуру світової безпеки. Про це, до речі, Дмитро казав щойно. Але те, що важливо розуміти, що і, пам'ятаєте, свого часу був ініціатива United 24 про швидке реагування. Да? Вона також укладена в цю договор про гарантії безпеки. Тому що, пам'ятаєте, ми говорили, а що ж робити з 5-4 статтею НАТО? 2 місяці проводити перемовини і консультації, в разі чого? Ні, світ має напрацьовувати швидкі рішення. І от якраз це швидке рішення, реагування двосторонніх підписантів в рамках цієї модельної угоди, затвердженої на G7, в рамках United 24, пам'ятаєте, це напрацювання Расмуса на Єрмака групи. От якраз воно дає в тому числі і швидкі відповіді на швидкі загрози. Як на мене, ну відверто кажучи, на даному етапі це набагато навіть для України цікавіше, аніж повноцінне членство. Тому що, ну, давайте знову ж таки, ніхто не хоче зараз перевіряти, наскільки НАТО буде дієвим у разі прямого вторгнення, припустимо, Російської Федерації до будь-якої країни НАТО. Знаєте, от нинішня угода, тим же, що вона цікава, да, в тому плані, що в принципі на майбутнє там йдеться і про участь України в забезпеченні безпеки. Да. Тобто, ну, так, Україна, і не, безпеки, да, так, да, Україна не тільки там отримує безпеку, вона є й донором безпеки. І це, до речі, дуже, ну, як на мене, дуже показово. Тобто, як Британія сприймає Україну в даному контексті. Це наше місце в світі. Так, те, що називається, вибачте, за низький штиль, що називається, як це, ринкова перевага. Ну, знову ж таки, поки Сполучені Штати не можуть собі дозволити активно, да, включатись, повертаючись до вашого запитання, то Британії, як морській державі, ну, звичайно, цікава акваторія Чорного моря, дерусифікація цієї акваторії, забезпечення, знову ж таки, гарантій безпеки всього цивілізованого світу. Ну, знаєте, існує такий акваторії, навіть жарт історичний, що Британія досі пам'ятає Крим.
Та, звичайно, так, звичайно. Так, тому, враховуючи, такі... що в бритів, як мінімум, два потужних партнера в цій акваторії – це Туреччина і, ну, яка, до речі, також член НАТО, і так, Україна, плюс Болгарія, плюс Румунія. Ну, я вам скажу, скажімо так, інтереси Британії і Сполучених Штатів в підтримці України конструктивно зійшлися. Угу. Ну, тут, знаєте, я все ж таки не зовсім би, може, і погоджувався, да, чому? Тому прошу, що все ж таки інтереси Британії в Чорному морі, вони можуть бути і окремими. Да? Саме тому був Брекзит, да, чому так. Британія зараз от себе звільнила себе від певних там, повернення за великим рахунком Британії в велику політику. І тут... І тут в геополітику, до речі. Да, в геополітику, повернення дійсно до того Криму, де був успіх свого часу. І розбудова, ну, я би не став казати, що це геть окрема гра, да, але тут все ж таки це дійсно певним чином думаю, що свій інтерес, але так, інтерес, він проглядається. Да, до речі, буквально Жовко їхав до вас на ефір, читав новини з телефону, він уже заявив, що в Київ уже надійшли проекти договорів про безпеку інших країн. Тобто, я думаю, що анонсуючи це питання, вже піде цілий каскад, відповідно, таких договорів від наших партнерів. До речі, підтримали тоді ж G7 цю угоду рамкову 31 країна. Тобто потенційно вже 31 країна, мінімум, я глибоко переконаний, дивіться час вже цей угоду підпише. Ну і ми бачимо просто сьогодні візит нового міністра закордонних справ Франції. Так. Перший закордонний візит одразу в Київ. Ну, це і теж і одразу під ракети. Одразу практично, ну, на жаль. О, це додаткова мотивація на створення європейської армії, про що Франція так давно говорить. Я думаю, що не без України. Пане Дмитре, окрім угоди, власне, дуже важливою і історичною, ми вже в цьому переконалися, Ріші Сунак привіз і зовсім такі конкретні 3,2 мільярди, і це найбільший пакет допомоги. А яким чином взагалі можна оцінити внесок Британії в нашу боротьбу? І як будуть використані, на вашу думку, конкретно ці гроші, як можуть бути використані? Ні, ну, в фунтах менше, 2,5 мільярди. 2,5, так, перепрошую. В доларах, так, 3 мільярди, так. Ну, конкретно там вже навіть йдеться про 200 мільйонів на, знову ж таки, фунтів на закупівлю дронів. Да, тобто це те, що є найактуальнішою темою зараз для сучасної війни, якої той жорсткої, яку Україна наразі веде. Це один момент. Другий момент, що ну, дійсно йдеться і про далекобійні системи, теж, що важливо. Я думаю, що якраз конкретика тут, вона визначена, ну, вся номенклатура визначається військовим командуванням українським, тому я думаю, тут проблема в цьому плані, як це витратити, да, бути не може, тим більше, знову ж таки, 18 мільйонів на гуманітарні питання теж, що вже конкретизовано абсолютно, тому я думаю, тут... Ну, а як думаєте, є в партнерів очікування щодо витрачання цих коштів? Ну, звичайно, що певні, да, очікування є. До речі, в угоді там і конкретика прописана щодо взаємодії в плані реформування України, да, які і реформи йдуть, і там інші речі подібні. Але тут, я думаю, що є, да, певні, мабуть, очікування. В першу чергу в тому плані, що вони очікують, що Україна має вистояти і перемогти. Uh-huh. Да? Тому і я думаю, що українські збройні сили, сили оборони України і безпеки, да, вже давно продемонстрували, що вони і в цьому плані є партнерами. Я думаю, що тут взаємодія як, ну, як рівноправних партнерів. Да? Тобто там немає диктату нав'язувати, як ви маєте це використовувати. Чи можна сказати, на вашу думку, панове, що ця угода з Британією і військова допомога від Британії стала своєрідною, ну, якщо не компенсацією, то ну, таким пігулкою такою, в хорошому сенсі, у той час, коли з американською військовою допомогою ще не визначено, Я б хотів закцентувати нашу увагу нашого шановного глядача,
на те, що дійсно, як ми це щойно згадували в цій студії, як на мене, це велика перемога української дипломатії. Ця безпекова угода, перша безпекова угода, я думаю, їх буде значно більше. Але в чому її важливість? Важливість того, що ми, більшість із людей знає наші стратегічні пріоритети. Європейський Союз, НАТО, так? Вони зазначені відповідно в Конституції, і ми до них йдемо. Але, ну, насправді дуже важко в наших умовах, в умовах війни, в умовах держави-агресора йти до стратегічної мети без тактичних кроків. Оце зараз на наших очах реалізація саме тактичних кроків, які призведуть нас до реалізації стратегічних. І це надзвичайно важливо. Тому що, як на мене, саме на шляху до ЄС та НАТО ми маємо обкластися, так би мовити, двосторонніми, трьохсторонніми, багатосторонніми договорами економічного змісту, політичного змісту, військово-оборонного змісту. І якраз це і буде отий залитий фундамент нашого майбутнього стратегічного успіху. І не даремно там Дмитро це вже зазначив, що угода, хоча розрахована і на 10 років номінально з правом пролонгації, але вона припиняє свою діяльність, якщо Україна до цього стає членом НАТО, і вона більше того, вона буде інтегрована, так, правильно, вона просто інтегрується в безпекову відповідну структуру НАТО. Інтегрується, це означає, що, наскільки я розумію, виправте, якщо я не правий, що певні гарантії і, ну, скажімо так, обіцянки, вони зберігаються. Я думаю, що більше того, вони ще розширюються за рахунок додаткових можливостей НАТО. Тому що от ми сьогодні забули згадати надзвичайно важливий аспект, який є в цих угодах про безпеку. То, до речі, того компонента, унікальний компонент, якого немає в статуті НАТО між членами НАТО. Це те, що ці в цих двосторонніх угодах між Україною і підписантом має бути враховане спільне виробництво зброї, причому з великою локалізацією саме в Україні. В статуті НАТО, в угодах НАТО там такого не передбачено. Тобто, якщо резюмувати, ми можемо визначити наразі дві такі передові специфічні умови цих договорів. Перше, це швидка реакція, це принципи закладені, да, United-24. І друге, це спільне виробництво зброї з локалізацією в Україні. А враховуючи, що це один із основних наших пріоритетів саме на поточний 24 рік, я думаю, що недооцінити цю подію просто неможливо. Повертаючись до нашої початку розмови, чи ця угода є історичною, можемо точно стверджувати, так, вона є історичною. Олексій, але все ж таки я зауважу, чому? Тому що все ж таки щодо того, що швидкі реакції, щоб не було завищених очікувань. Не превентивні. Да, тут просто, щоб не склалося враження, що тут зараз... Британія веде війська. Да, Британія веде війська. Да, про це ми, да, не йдеться. Там знову ж таки наступної можливої консультації протягом 24 годин. Да, тобто давайте, да, давайте, да. Тому що буває так, що, ах, де ти це почув? А от люди по телевізору сказали. Ми такого не казали. Да, абсолютно вірно. Так, так, давай так. Четверта і п'ята стаття статуту НАТО передбачає два місяці на консультації. 24 години і два місяці. Я думаю, різниця просто суттєва. Панове, давайте зараз я пропоную поговорити все ж таки про оцей другий вид ластівок, на яких ми тут дуже чекаємо, насправді, так, в Україні. І зараз почуємо якраз цікавий матеріал з цього приводу. Питання розбрату. Конгресмени-демократи відкидають вимоги республіканців щодо міграційної політики, вважаючи їх надмірними, пише зараз американська преса. Але це, в свою чергу, затримує і виділення допомоги для України. У чому головні протиріччя і яка ситуація з новими поставками зброї, зараз розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Це є дійсно питання, яке всіх розсварило. Газета «The Hill» у свіжому номері пише, що демократи в Конгресі, так, підтримують виділення нових коштів, щоб навести лад на кордонах, але не готові погодитися на кардинальні зміни міграційної політики. А республіканці на чолі зі спікером Джонсоном, навпаки, не готові погодитися тільки на гроші, хочуть принципових змін. І в це поки все вперлось.
За даними видання, кореспонденти якого поговорили з багатьма конгресменами, проблеми зараз дві. Одна в Сенаті, де не може досягти компромісу, бо партія влади, демократи, вважають, що поступки були би надто серйозними. Інша проблема, куди більш серйозна, у Палаті представників, де тепер вже республіканці заявили про готовність блокувати будь-які ініціативи щодо пакету Байдена, а відповідно і коштів для України, якщо, наприклад, не дадуть гроші на спорудження нових ділянок стіни на кордоні. Ну, а зупинити це будівництво було для команди Байдена принциповим, адже це фірмовий проєкт президента Трампа, через який він свого часу отримав чимало політичного піару. Ну і уявіть, як би він використав це зараз, якщо б спорудження стіни Трампа раптом розморозили, і це у виборчий рік. Ну і ось газета навіть припускає, що спікер Джонсон начебто спеціально просить про неможливе, щоб взагалі зірвати нові асигнування для України, але зробити це красиво, бо тоді зможе звалити на опонентів провину, якщо ситуація зайде у глухий кут. І ми з вами настільки детально це розбираємо, оскільки до того, як конгресмени затвердять пакет, нової зброї від США не буде. Це роз'яснення я отримав в Пентагоні, якраз був днями на брифінгу, де від речника Міноборони США пролунало. Цитую. У нас більше немає коштів на поповнення запасів власних озброєнь, тому наразі не варто очікувати і будь-яких оголошень щодо передачі Україні зброї зі складів Пентагону за розпорядженням Байдена. Ну і тут важливе роз'яснення. Я якраз намагався у військовій бухгалтерії розібратися. Так, за програмою PDA дійсно ще є повноваження у Пентагона поставити Україні зброю більш ніж на 4 мільярди доларів. І американське військове відомство це підтверджує. Але Штати не можуть знизити і власну обороноздатність. Тобто умовні пусті полиці на військових складах мають тут же заповнювати, коли Україні щось передають. І коштів на поповнення цих власних запасів немає, тому немає і поставок ракет, боєприпасів чи зброї. Щойно пакет з'явиться. США хочуть надати Києву додаткові засоби протиповітряної оборони, вже готовий український збройовий запит. Ну і від Джона Кірбі, наприклад, почув, що на першій позиції в ньому засоби ППО. Крім того, є роз'яснення від українських військових, а що ще є в цьому списку на інших позиціях. І, наприклад, командувач сухопутних військ генерал Сирський заявив Ройтерсу про потребу в американських літаках і вертольотах, здатних надавати безпосередню підтримку наземним силам. І він каже про американські штурмовики А-10, які в армії прозвали Thunderbolt – удар блискавки. Ще з кінця 70-х це єдина модель, яка використовується для надання безпосередньої авіаційної підтримки сухопутним військам для враження танків, бронемашин, інших наземних цілей. І також Україна просить про ударні вертольоти, такі як «Апачі» і «Суперкобра», а також військово-транспортні UH-60 «Блек Хок». Але для всього цього потрібне формальне рішення конгресменів, потрібен цей фінансовий пакет. А з ним, як бачите, і досі не все так просто. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». І повертаємося в студію, де, нагадаю, ми продовжуємо розмову з Дмитром Левусом, політологом, та Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих міст. Панове, отже, зараз ми бачили, що матеріал про те, що так, ще є перешкоди на шляху ухвалення допомоги для України у Сполучених Штатах. І тим не менше, Володимир Зеленський напередодні, так, виступаючи, наскільки я пам'ятаю, разом на прес-конференції з британським прем'єром, він позитивно оцінив шанси на виділення допомоги Вашингтоном порівняно з груднем, так? А які зміни, взагалі, що дає підстави для оптимізму? Чи є вони? Ну, знаєте, я думаю, що підстави для оптимізму, насправді, сам перебіг переговорів між республіканцями і демократами, хоча, в сюжеті ми бачили, що це йде складно. Ми бачили новий виток, фактично. Дійсно, це новий виток. Але, насправді, все рівно, питання залишається принциповим для Сполучених Штатів. Тобто, серйозний політик досі, він не може рішитися на те, щоб зазначити, що ця допомога не потрібна, що це залишається в пріоритетах політики Сполучених Штатів. Це те, що ось надихає і щодо зовнішньої політики. Тому, я думаю, що як на мене, це один із таких моментів, який дозволяє зробити такий висновок. Ну і знову ж таки,
Є і інші механізми, про які згадувалося, да? Але тут зрозуміло, що вони зараз не працюють. Тому я гадаю, що поки, мабуть, нам не варто, да, очікувати, що цей процес раптом піде дуже швидко, да? Тобто американський, ну, внутрішньополітичний процес, як з'ясувалося, він може бути достатньо складним. До речі, я дуже пам'ятаю, що в жовтні місяці чи в листопаді, коли оголосили перший раз, ми з вами були отут на ефірі, да, і говорили про це, і тоді очікували, що це буде швидко, але, бачите, вже пройшло десь 3 місяці, ну, да, і більше, поки що, да, ситуація залишається приблизно такою, як і є. А чи є у нас, ну, скажімо так, не хочу сказати, чи є у нас шанси, так? Але чи є ймовірність, що ми протримаємося в таких умовах, ну, якомога довше? Як вважаєте? Друзі, ну, у нас є допомога від Британії, але поки що нема, і не факт, що, ну, подивимося, нічого не хочу, ніяких прогнозів робити. Чи достатньо цього? Ну, давайте розпочнемо, перш за все, з Сполучених Штатів, потім повернуся до вашого запитання. Звісно. Дуже, дуже лаконічно. Дійсно, Сполучені Штати вже там скоро 3 місяці живуть в тимчасовому бюджеті. Ця історія абсолютно неприйнятна. Я коли свого часу вивчав питання, рекордно було один раз за всю історію Сполучених Штатів, ця от тимчасовий бюджет був 72 ну, доби. Зазвичай це більше, ніж там 2-3 тижні, в принципі, за славнозвісних. Воно не продовжувалось. Зараз, в принципі, ми йдемо, точніше, не ми, вони йдуть на свій антирекорд. І якщо, в принципі, до 19 січня не буде прийнято рішення по бюджету нормальному Сполучених Штатів на 24-й рік, то вони, скоріш за все, будуть продовжувати свій тимчасовий бюджет. А це вже, ну, дуже глибока політична криза, перш за все, самих Сполучених Штатів. А якщо це рішення буде прийняте до 19-го, то там, звичайно ж, буде і питання цих 6 мільярдів доларів. 60. Ну, 60 для нас, да. 60 для нас. Загальний пакет 106 мільярдів, якщо я не помиляюсь. Із них так, майже 62 безпосередньо в Україні. Тобто оцей період з початку роботи Конгресу з 8 січня по 19 січня, він є, по суті, визначальний, і його не так багато, насправді, як багато, так він вже триває, як, так? Як багато людей їм не кажуть. Тому чи є в нас шанси на те, що вони приймуть консолідований рішення? Є. Тому що, перш за все, їх до цього будуть гнати самі громадяни Сполучених Штатів, адже жити в тимчасовому бюджеті це, повірте, ну, не цукор для самих громадян Сполучених Штатів. А якщо буде постійний бюджет, то, відповідно, буде і наша допомога. І тепер по Україні буквально 2 слова. Йдуть позитивні сигнали з Європейського Союзу про виділення траншу в 50 мільярдів євро. Йдуть постійні сигнали про знаходження компромісів з Угорщиною та з Орбаном. Тобто, я думаю, що, скоріш за все, в січні місяці ми вже отримаємо відповідне рішення. Якщо ми його не отримаємо, то Європейський Союз вже сказав, що в них є план Б і план В відносно цього, що це можливо бути або траншем, або окремим траншем на 20 мільярдів євро на 24-й рік. Ну і плюс, не забуваємо, звичайно, Британія, Німеччина. Німеччина тільки одна з 4-9 мільярдів євро збільшила свою допомогу на наступний рік. Данія, Нідерланди, плюс Світовий банк, майже мільярди, плюс МВФ, трішки більше мільярда. Ну і в Україні, звичайно, є свої резерви, і резерви Нацбанку. Тобто ті, хто хвилюються, що, припустимо, не будуть платити пенсію, да, про що вже почали російські ІПСО, до речі, повноцінно розганяти, або якісь соціальні виплати. Заспокойтесь. Все насправді в Україні, в українського уряду під контролем. Ну, як мінімум, в нас точно всього буде вистачати декілька місяців. Без якихось серйозних кризів. Декілька місяців, ви кажете. Це беручи до уваги ситуацію у Сполучених Штатах.
Але ми ж з вами розуміємо, що зараз... Це без друкарського станка. Це без друкарського станка. Да. Але ми розуміємо, що Сполучені Штати ще й в ситуації підготовки до виборів. І передвиборча боротьба якби накладається на боротьбу політичну всередині, так? І наскільки, на вашу, пане Дмитре, думку, оце питання України, наскільки воно розмінна монета у політичній боротьбі? Ну, ми вже побачили, да, що, як я казав, що дійсно виходить так, що питання України, воно залишається принциповим. Да, воно залишається принциповим для зовнішньої політики. Тобто у України за цей час, ну, по-перше, ми вийшло зайти в інформаційний простір. Знову ж таки, ніхто ніколи вже не сплутає Україну з Росією. Да, це теж, точно. Знову ж таки, вже і американське суспільство однозначно оцінює. І для американського політика, якщо тільки дати ні Вівека Рамасвамі, то це смерті подібно казати, що не треба допомагати Україні, Росія перш за все, да, тому це дуже обережно. Тому я думаю, що це ми увійшли, да, в цей перелік. І знову ж таки, чому? Тому що от дивіться, ми не в унікальній ситуації насправді. Чому? Тому що разом з нами зависла допомога Ізраїлю. Партнер і уж більш принципового питання допомоги, ніж Ізраїлю для зовнішній політиці Сполучених Штатів, ну, годі шукати. Да? Тобто ми зараз от в одному пакеті, і зрозуміло, що у Ізраїля інша ситуація, у нас все набагато складніше, але це от просто для того, аби от показати, да, що навіть там, де є от така принциповість, перевірена десятиліттями, навіть там стає заручником внутрішньополітичної ситуації. Да, тому я думаю, що насправді... Ви згадали про Рамасвамі, але останнім, напевно, тиждень ми бачили більш, я би сказав, таку вишукану політично, з політичної точки зору, позицію іншої кандидатки, Нікі Гейлі, яка, до речі, лідирує зараз, на тепер, так, і... Багато хто з ЗМІ, аналітиків, експертів називають навіть її шанси як дуже непогані. І вона останніми тижнями, так, дуже докладно, до речі, дуже простими словами на зустрічах з виборцями пояснювала, чому потрібно підтримувати Україну. Одне але. Підтримувати потрібно тому, щоб Америка не відсилала свої війська, відповідно, членів сімей тих самих виборців, наприклад. Вона сказала, що і чоловік служить, вона не хоче, щоб його зараз відправили, наприклад, в Україну, так? Зараз чи потім. Але вона сказала одну річ, вона повторила її. Вона сказала, я вважаю, що не потрібно давати Україні гроші, їй потрібно дати зброю. Так от в мене питання, в такій ситуації ми зможемо забезпечити нашу армію, наше суспільство всім необхідним, якщо уявити, нам не дають гроші, але нам дають зброю? Ну, давайте, друзі, будемо аналізувати. Навіть попередні пакети від Сполучених Штатів, вони хоча б були в грошовому абсолютному еквіваленті, але багато в чому вони саме потім трансформувалися зброю або від країн-партнерів. І гроші йшли не нам, так? Правильно. Або вони йшли з запасників Сполучених Штатів, коли вони, по суті, самі розганяли свою економіку, давайте відверто скажемо, або вони закупали потрібну номенклатуру або в європейських країн, або в інших країн. Тобто, але пакет, він був в доларах, правильно? До речі, 4 мільярди доларів, які ще є можна за програмою PDA, це перерахування вартості тої зброї, яка надавалася раніше. З'ясувалося, що воно трохи менше вартою, ніж вони самі рахували. Да? Тому це якраз, в принципі, з приводу того, що все йшло в еквіваленті багато в чому. Правильно. Тобто, насправді, це, я глибоко переконаний, виключно політична риторика, на початку політичного процесу. Тому що так, як воно було, де був там фінансово-гуманітарний блок окремо, де був блок військовий окремо, так воно буде і надалі йти від Сполучених Штатів. Але ми бачимо дійсно, що допомога Україні, вона точно буде в топ-5 політичних тем Сполучених Штатів перед виборами. Ми бачимо в останній соціології, що американці підтримують 68%, якщо не помиляюсь, допомогу Україні.
А серед них, друзі, є і республіканці, і демократи. Ну тому так. І перші, і другі не можуть не враховувати думку свого виборця, саме виборчий рік. Тому багато в чому, звичайно ж, ми будемо бачити цей рік від Сполучених Штатів протистояння. А хто ж більше зможе допомогти Україні? І тому цей от момент по виділенню фінансової зараз допомоги, яка буксує, це не тому, що вони не хочуть її виділяти Україні. І це дуже принципове питання. Це тому, що в них є суто вже внутрішні свої політичні протистояння. Але я глибоко переконаний, що, скажімо так, протистояння з геополітичними опонентами, як Китай, як вже рік занесено в доктрину національної безпеки, так, Російська Федерація, це над партіями, це над Конгресом, над Сенатом, над абсолютно, демократами, абсолютно. Над республіканцями. І пане Олексій, і от минулого тижня республіканці в Палаті представників оприлюднили так званий пропонований план перемоги України, і там про це теж йдеться. Там йдеться про Китай, Іран, ну і так далі. От я, в принципі, в цьому контексті, ви дуже правильно зараз зробили акцент, я в цьому контексті хотів сказати, що насправді республіканці намагаються цим документом зіграти на електоральному полі кого? Правильно, глобалістів, демократів. І, по суті, вони взяли цю доктрину нацбезпеки і вставили відповідно в цей документ. Хоча критика Байдена там і про, тому там дійсно велика критика. Сказали там за Афганістан Байдена, хоча справедливо було про Трампа, про Афганістан, перш за все, згадати. Да? Ну і так далі, тому подібне. Про ленд-ліз, республіканці подавали, але в вересні він вже перестав діяти, не був пролонгований. Ну, тобто вони там всі політичні. Свої панове, нас залишається буквально кілька хвилин. Давайте так, підіб'ємо підсумок. Отже, що в нас наявне? Ми маємо договір з Великою Британією, так, про гарантії безпеки, який ви погодилися, що можна назвати і вважати його історичним, так? Ми маємо, можливо, в майбутньому, справа в тім, що США теж розпочали діалог про надання Україні двосторонніх гарантій безпеки. Про це заявляла посол Сполучених Штатів Бріджит Брінк на зустрічі з журналістами. Але ми поки не розуміємо, скільки часу потрібно для цього процесу, так, для укладення. А які країни ще, на вашу думку, найближчим часом зможуть, принаймні, почати перемовини щодо гарантій безпеки з Україною? Однозначно, я думаю, що йдеться про країни Великої Сімки. Чому? Тому що країни Великої Сімки зробили цю декларацію. От зараз ми бачимо вже сигнали, той самий приїзд міністра закордонних справ Франції, він же теж якраз на тлі візиту прем'єр-міністра Великої Британії. Перед цим приїзд міністра закордонних справ Японії. Тобто саме цей процес іде. Ну і знову ж таки, наші однозначно друзі країни Балтії і Скандинавія. Скандинавія, бо ми бачимо зараз величезну активність з боку Норвегії та Швеції, яка тільки вступивши до НАТО, вже говорить про те, що посилатиме свій батальйон до Балтії. Норвегія, яка зайняла найактивнішу позицію в плані в снарядної коаліції, в військово-морській коаліції, головне. Тобто, ось я думаю, що це країни Великої Сімки. Там, можливо, будуть вони теж, хто із них перший, хто другий, це вже інше питання, як воно буде. І країни Балтії та Скандинавії. Це те, що можна гарантувати найближчим часом. Будемо чекати. Панове, на жаль, наш час вже завершено. І я нагадаю, що гостями студії були сьогодні Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Та Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». В фіналі я таки правильно титр сказав. Я дуже вам дякую за цю розмову, таку палку, класну і з почуттям гумору, дякую, що я окремо ціную. Приходьте ще, будь ласка. На цьому...